перші 20 хвилин ігрового часу було на що подивитися. Багато атак, багато небезпечних моментів, емоцій, боротьби. До речі, жодного вилучення не було. Тобто гра проходить дисципліновано. Донбас жвавіше розпочав, більше створював гостроти, ну, принаймні в русі, поблизу воріт Кременчука, поблизу воріт Микити Петленка. Ну, а в другій половині стартового періоду все ж таки Кременчук заволодів ініціативою. І статистика кидків від моїх колег, які працюють за суддівським столиком, просто вражає. 19-3 за кидками в площі воріт на користь Кременчука. Просто молодцем себе проявив в першому періоді Богдан Дяченко, голкіпер Донбаса. Тримає він свою команду у грі. Ну, власне, про це рано говорити. Потрібно сказати, що він не пропустив, і тому рахунок 0-0. Ну і зараз подивимось, які висновки зробили кожна з команд у перерві. Що тренери змогли донести і як зміниться, чи триватиме в тому ж ключі гра в другому періоді. Ну а в другому періоді грав Микита Петленко. Нагадую, що після впевненого стартового відрізку ігрового Кременчук вийшов на другий період із відчуттям власної переваги. Але це відчуття Донбас своєю грою в атаці звів на нівець. 12-11 за китками в другому періоді, уже на користь Донбаса, після 3-19 у першій 20 хвилинці. Звичайно, це крутий поворот ходу подій у цьому поєдинку. І перший гол дебютанта Донбаса і чемпіонату України Олександра Костікова. Віталій Лялька накинув, влучив в спину Віктору Захарову, і Костіков відкриває рахунок. Це 1-0, перша результативна передача Віктора Захарова у цьому матчі. Ну, і таким місцем в хокеї можна асистувати. Момент Олексія Ворони. Тут Петленко шайбу фіксує. Ну і гол все ж таки дуже серйозно вплинув на Кременчук. Команда Савицького поплила. Перше вилучення у матчі, воно ж наразі єдине. Карає за це вилучення Донбас суперника голем у більшості. Юрій Шпак цю шайбу закинув. Нагадую, що вилучали Олександра Горлушка. Так рахунок стає 2-0. З першої спроби Донбас більшість реалізував. Горлушко потім з середньої зони перевірив на уважність Дяченка. Дяченко сама уважність. Байков тут втрачає шикарний шанс. Карінчук не зумів забити фактично вихід сам на сам. Але те, що не вийшло у Іллі Карінчука, вийшло у Віктора Захарова. Капітан Донбаса закинув шайбу, до двох своїх асистів приписав іще й взяття воріт. Три очки у Захарова, два у Костікова. 3-0 на користь Донбаса. Отож, в третьому періоді що було? Вийшли за рахунку 3-0 на користь Донбаса команди на лід. Заробив Антон Байков ціною пошкодження, ціною травми. 4 хвилини більше для своєї команди. Необережно високопіднятою ключкою зіграв Олексій Ворона. Але найкраща більшість чемпіонату, якою володіє згідно із статистикою Кременчук, так і не пробила сьогодні Богдана Дяченка. І у більшості також це зробити не вдалося команді Олександра Савицького. Донбас свою більшість заробив 2 хвилини і реалізував її. 2 більшості, 2 голи у цьому матчі. У Донбаса Сергій Кузьмик пробиває Віталія Власенка. Це єдина шайба, яку Власенко пропустив в своєму дебютному матчі після виходу на заміну. У складі Кременчука дебютував сьогодні Власенко. Ну і усі намагання номінальних господарів цієї зустрічі пробити Дяченка успіхом не увінчалося для Кременчука. Донбас виграв з рахунком 4-0.